Змагання професіональних спортсменів. Це були члени збірної команди України з греблі академічної для того, щоб визначити максимально високий поріг, який на дані вправи, для того, щоб безпосередньо зробити вертикаль порогової рівні для кожної вікової групи наших офіцерів головного управління. Взагалі дуже важко, особливо коли сказали, що будуть з нами змагатися чемпіонки світу, срібні призерки, то це було дуже, дуже так морально давило. Але нічого, відстали не дуже набагато, тому я собою задоволена своїм результатом. Це вправа на всі м'язи, і на ноги, і на спину, і на руки, на передпліччя, тобто задіює максимум м'язів. А займаюся так, своє задоволення. Взагалі я так, я і просто бігаю, підтягуюсь на турнику, там можу там полосу перешкод пробігти, там віджимання, якісь бьорпі. Тобто для себе займаюся. Тримаю себе в формі. Хорошо. 773. Нелегко, тяжко. Готували? Я просто регулярно ходжу в зал, займаюся. Позаминулому році я зайняв перше місце на таких самих тренуваннях у поглавку. Кожного року намагаюся участвувати в таких змаганнях, тому що я підтримую здоровий спосіб життя, і я за спорт. Це на виносливість. Якщо є мотивація і якась сильний духом, то можливо завжди можна йти. Всі молодці, всі вилажуються, видно по офіцерам управління, тобто кожен намагається показати кращий результат. Чому безпосередньо функціональне багатобойство і грибний концепт? Тому що в пошуках заміни або альтернативи бігу, тому що є різні категорії військовослужбовців і різні погодні умови. Це ми шукаємо альтернативу для особового складу управлінчої ланки. Витривалість – це кардіо, це серце здорове. Тому право на така от, на витривалість ми перевіряємо рівень здоров'я наших офіцерів головного управління. Буде підписаний, підготовлений наказ командуючим по підсумкам цих змагань і захочені і команди, і безпосередньо учасники, які показали кращий результат.